дня вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин зі зведення зони проведення антитерористичної операції. Отже, за минулу добу російсько-окупаційні війська 33 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку зафіксовано було 12 порушень режиму тиші. Противник вдавався до збройних провокацій із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Попасної. По Новоолександрівці російські війська відкривали вогонь з міномету 82-го калібру та зенітної установки. На Маріупольському напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Противник порушував режим тиші в районі Мар'їнки, Талаківки, Старогнатівки, Широкіного та Павлополя, застосувавши гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Окрім того, окупанти обстрілювали позиції українських захисників Павлополя, бойової машини піхоти. На Донецькому напрямку зафіксовано 11 обстрілів. Бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки та Новгородського. Також по Авдіївці ворог відкривав вогонь з міномету 82-го калібру, а по Верхньоторецькому вів вогонь снайпер. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, в районі станиці Луганська, що на Луганському напрямку, було виявлено один безпілотний літальний апарат. Сполучені Штати Америки передали 3 обладнані мобільні лабораторії для Збройних сил України. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Агентство зменшення загрози Міністерства оборони США передало Міністерству оборони України 3 машини для проведення бактеріологічних досліджень в зоні АТО. Необхідність – це завжди можливість зробити відкриття. І саме цей автомобіль є гарним прикладом української винахідливості. Ми бажаємо Міністерству оборони України вдалого використання автомобіля. Головною характеристикою цих лабораторій є мобільність розгортання та швидке протягом 2 годин передавання бактеріологічних даних. В ньому є апарат для проведення поліморазної цепної реакції. Він обладнаний, цей автомобіль обладнаний також додатково електронними мікроскопами. Цей автомобіль обладнаний системою комунікації за допомогою комп'ютер та системи мережі інтернет, які дозволяють там кодовані файли там передавати. Крім того, вони обладнані так званими термостатами, де можна там вирощувати та ідентифікувати культури. Автомобіль, крім того, обладнаний системою забезпечення безперервного живлення. 3 такі лабораторії на колесах після випробувань на полігонах будуть відправлені в зону АТО. Висловимо щиру вдячність нашим колегам за таку плідну співпрацю з Міністерством оборони України, за надання таких необхідних сьогодні, особливо в зоні АТО, лабораторій для надання медичної і санітарно-епідеміологічної допомоги. Яна Садовніченко, Володимир Стройко, військове телебачення. У рамках всеукраїнської інформаційно-роз'яснювальної програми на тему «Як зберегти тепло в оселі та гроші в кишені» в Одесі відбувся семінар-тренінг для представників ЗМІ. Журналісти з перших вуст дізналися, чому зросли тарифи на газ, як формується ціна на газ і чи може допомогти призначення субсидій. Подробиці далі у випуску. Протягом останніх 20 років політики не говорили людям правду про те, що тарифи на газ були низькими, бо за реальну вартість цього палива доплачували з держбюджету України. Якщо ціну на газ занижено, значить є різниця між ціною, за яку газ купують, і ціною, за якою його продають внутрішнім споживачам. Цю різницю покриває держава з бюджету, тобто з кишень своїх громадян, які платять податки. І українцям про це варто знати. Я думаю, дуже важливий є саме такий освітній компонент. З перших рук донести реальну, справжню, адекватну і актуальну інформацію. На жаль, дуже багато невідповідальних політиків спекулюють на особливо на такі болісні для людей тематиці. Тому дуже важливо давати багато інформації компетентної, експертної, від незалежних експертів, які в тому розбираються, які не займають нічию сторону, а просто є фахівцями з даного питання. Підвищення тарифів – непопулярний крок, який спричинив критику з боку населення і протидію монополій, які втрачають свій ринок, а відповідно і високі прибутки. Раніше держава доплачувала за всіх – і бідних, і багатих, і тих, хто споживає мало, і тих, хто споживає багато. Тепер багаті платять за себе самі, а держава допомагає адресно лише тим, хто потребує допомоги.
Субсидії у нас існують більше 20 років вже. І за цей період ні в кого не забрали квартиру, не позбавили права переоформити своє житло на якусь іншу особу, продати його, залишити у спадок. Такого немає. Не потрібно боятися цих міфів. Це неправда. Субсидія – це безповоротна держава допомога. За субсидії потрібно звертатися. Наращивание долгов за жилищно-коммунальные услуги, они, наверное, больше могут являться такой причиной потери жилья, чем оформление субсидий и боязнь каких-то будущих периодов. Ведь сегодня государство дает поддержку, дает помощь и сделало все для того, чтобы упростить механизм оказания этой помощи. Уряд не заробляє на тарифах. З їхнім підвищенням зменшилися втрати держбюджету. Скоротили державні дотації енергетичним компаніям. 70% їхніх доходів становили доплати з бюджетів усіх рівнів. І це, звичайно, було дуже вигідно олігархам. На сайті teplo.gov.ua, на якому є повна інформація щодо основної такої теми субсидій і енергоефективності. Тетяна Бакоцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаївського дитячого садочка «Струмочок» з акцією «Небезпеки осінь» завітали рятувальники, аби розповісти дітлахам про небезпеки, які можуть чатувати на них в осінню пору року, та навчити їх правилам поведінки восени. Рятувальники в ігровій формі розповідали дітлахам про загрози, зливи, пожежі, їстівні та неїстівні гриби. Малеча слухала настанови, виконувала завдання, діти брали участь у естафетах та відповідали на запитання вікторини. На завершення співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій подарували дітям листівки із зазначенням правил безпечної поведінки та невеличкі сувеніри із символікою служби порятунку 101. Сьогодні в нашому закладі були представники рятувальної служби, які в дуже цікавій формі. Нагадали дітям про правила поведінки восени, про овочі та фрукти, про поведінку під час дощу та грози. Нагадали про їстівні і неїстівні гриби. Діти гралися, з великим задоволенням слухали. І сподіваюся, що ця зустріч була корисною для наших вихованців. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Гмирьова урочисто завершила сезон роботи мобільної відкритої бібліотеки, що працювала протягом літа в Каштановому сквері. Натомість до Всесвітнього дня бібліотек книгарня оголосила про перші результати фотокросу «Місто читає». Для того, щоб стати учасником акції, не треба бути професійним фотографом. У фотокросі брали участь переважно аматорські світлини. Найголовніша умова – на них мають бути зображені миколаївці, котрі читають. Ідея цієї акції була приєднати більше людей до читання, ще раз звернути увагу на те, яка важлива книга сьогодні в нашому житті, незважаючи на те, що інтернет, а також різноманітні гаджети заповнюють наше життя, ми віримо в те, що друкована наша традиційна книга буде жити. Вік учасників фотокросу не обмежений. Серед тих, хто надіслав світлини на сайт бібліотеки, школярі, студенти, миколаївці будь-яких професій та віку. Їх поєднує одне – любов до читання. Мені кажется, що зараз все-таки діти менше читають, ну, навіть і студенти, у мене є з чим порівняти. І у мене, може бути, менше часу зараз читати. Мені захотілося, у мене тут фотографія з дитином, вони там з собакою влюблено читають вдвоєм. Вот. Ну, мені би хотілося, щоб вона більше читала, можливо, для свого навіть дитина. До слова, фотокрос триває, і будь-хто може надіслати своє фото з книгою, щоб приєднатися до акції. Її умови є на сайті бібліотеки. Якщо ви подивитесь, у нас там є таке місце, де написано «Приєднуйтесь», там може бути ваше фото. Тобто ми маємо надію, що ще до нас приєднаються. Чому? Бо ця акція буде курсувати, так би мовити, місто Миколаївом. От вже зовсім скоро вона переїде до наших сусідів, до кінотеатру «Батьківщина». А далі роботи виставлятимуться у школах Миколаєва і вищих навчальних закладах. Зараз в експозиції 25 світлин, але протягом жовтня колекція може поповнитись іншими фотороботами. Остаточні підсумки акції підіб'ють вже у листопаді, коли бібліотека імені Олексія Гмирьова святкуватиме 135-річчя. Наталія Якубсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І паралімпійських чемпіонів і призерів шановували очільники області. Зустріч відбулася у неформальній обстановці за філіжанкою кави.
Для пловця Геннадія Бойка Паралімпіада в Ріо стала золотою, причому двічі. Підіймався і на п'єдестал пошани за бронзою. Ім'я Геннадія Бойка залишиться в історії Паралімпіади 2016 ще з однієї причини. Він встановив новий світовий рекорд, причому покращив свій власний результат. У мене додали було в Лондоні 50 метрів, я плив, одна дистанція всього лише. В этом году в Бразилии добавили 100 метров я плыл и сделал мировой рекорд на 100-метровке. Ну, тяжело, трудились, тренировались, переживал, но результат налицо. Надо было вернуться с победой, настроил себя и получилось все. Для Олега Науменка паралімпійська ліцензія стала несподіванкою. Мрія потрапити на змагання такого рівня була у фехтувальника з самого початку, як узяв у руки шпагу. Проте не гадав, що станеться це так швидко. Так, це дуже неожиданно було. Ну, ми готувалися з тренерами і всі збори, всі планували. Тому що Олімпіада, у нас вже через місяць чемпіонат України, тому я, в принципі, мы так с тренером подошли в хорошей форме. Вот. Вообще сейчас такое состояние иногда бывает. Так просыпаешься и думаешь, так, чтобы это не было 13 число, когда мне нужно вставать и обратно идти в бой. Честь України на Паралімпіаді в Ріо захищали 12 миколаївців. Привезли з далекої Бразилії 6 золотих, 1 срібну і 5 бронзових медалей. Жоден з наших спортсменів не опустився в турнірних таблицях нижче 5-го місця. Це гарний приклад для спортсменів-початківців. Главное, что вот ребята приехали счастливые, одухотворенные, и сейчас к нам пришли вот родители, пришло очень много детей, инвалидов с родителями. Ну, я так говорю много, это образно, конечно, хотелось бы, чтобы их было больше. То есть это подняло у ребят желание заниматься спортом. А цьогорічних переможців нагороджували і вітали очільники області. Когда на торжества говоришь какие-то слова, обычно первые слова, которые приходят в голову, это слова благодарности или слова поздравлений. Но я скажу, что сейчас первые слова, которые пришли мне в голову, это все-таки слова восхищения. Мы действительно преклоняемся перед вашим упорством, перед вашей волей к победе. Ваша перемога – это перемога нашей Украины, это перемога вашего духа, вашей терпимости. Спортсменів та тренерів нагороджували грамотами та подяками. Вони дійсно доклали величезних зусиль, аби українська паралімпійська збірна посіла третє місце в загальному заліку. Але і спортсмени, і тренери звертають увагу на те, в яких умовах створюється ця перемога. Підтримка влади дуже потрібна, щоб створити пристойні умови для тренування. Тоді і результат буде ще вищий. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу вже о 19:00. Набагато більше вам розповість моя колега Наталя Приходько. А я прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.